Під час місцевих виборів представники опори фіксували чимало порушень в Тернопільській області. На основі власних спостережень вони склали перелік найтиповіших та найзначніших. Зокрема, одразу в кількох районах області фіксували видачу бюлетенів без паспорта чи посвідчення громадянина. Також було зафіксовано голосування поза межами кабінки для голосування в селі Піщатинці Борщівського району. Треба сказати, що після зауваження наших спостерігачів даний процес припинявся. Наступним порушенням – це недостатня кількість виборчих скриньок. Зокрема, в селі Малий Раковець відсутність номеру виборчої дільниці на бюлетенях для голосування за місцем перебування. В селі Мешковичі було виявлено даний факт. Також представники опори фіксували переважно по Тернополю агітаційні матеріали в день голосування. Помітили і неправильне написання прізвища одного з кандидатів до міської ради. Не забули і про тілесне ушкодження журналіста опори в міській ТВК. Хоч всі ці випадки не є грубими порушеннями, активісти робили по них відповідні звернення до правоохоронців. Останні за весь період виборчого процесу отримали близько 7 десятків повідомлень про порушення. З них значна кількість – це порушення проведення передвиборчої агітації, 25 повідомлень, підкуп виборців – 5 повідомлень, незаконний друк бюлетнів – 6, стосовно порушень роботи ТВК – 4, пошкодження майна суб'єктів виборчого процесу – 2, порушення порядку реєстрації кандидатів – 2, надання неправдивих відомостей про реєстр виборців – 2, поширення конфіденційної інформації про виборця – 2, порушення порядку голосування – 11 фактів, пошкодження виборчих бюлетнів – 6, хуліганство – 1, нанесення тілесних ушкоджень – 2. З них 18 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань і, відповідно, зараз тривають слідчі дії. Рішення в жодному кримінальному провадженні на даний час, на сьогодні, не прийнято. Підозра нікому ще не оголошена. Проводяться необхідні слідчі розшукові дії, за результатами яких буде прийнято рішення.